Вітаю! Сьогодні 7 листопада 2022 року. Розпочалася 257-ма доба героїчного протистояння України російському широкомасштабному вторгненню. Окупаційні війська облаштовують лінії оборони навколо захопленого Маріуполя та частково встановлюють бетонні піраміди в районі траси між Маріуполем та селищем міського типу Нікольське. Посилюють напрям з півночі в селі Старий Крим. Раніше рашисти звели так звану лінію Вагнера біля міста Гірське Луганської області завздовжки менше 2 кілометрів, що свідчить про підготовку російськими окупантами до оборони в глибині по нинішній лінії фронту. В Херсоні окупанти, перевдягнуті у цивільний одяг, займають приміщення мирних громадян та укріплюють всередині позиції для ведення вуличних боїв. Одночасно російські пропагандистські журналісти планують у місті зйомки відеоматеріалів на тему начебто знищення мирного населення силами оборони України. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Противник зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони України на окремих напрямках та намагається утримати тимчасово захоплені території. Веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Ямпіль, Андріївка, Красногорівка, Мар'їнка, Павлівка, Водяне, Новомихайлівка Донецької області та Білогорівка на Луганщині. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 24 авіаційних удари. Здійснив понад 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони 30 населених пунктів Запорізької, Донецької, Луганської, Миколаївської, Сумської та Херсонської областей. На більшості напрямків ворог здійснював обстріли. На сіверському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гай Чернігівської області та Стукалівка, Попівка і Ворожба Сумської області. Окрім того, окупанти задіяли ударні БПЛА. На Слобожанському напрямку з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Новоселівське, М'ясожарівка, Вовчанськ, Стельмахівка, Берестове, Огірцеве та Стрілеча. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів в районах населених пунктів Серебрянка, Невське, Макіївка, Білогорівка, Площанка, Спірне та Верхньокам'янське. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Соледар, Яковлівка, Бахмут, Бахмутське, Опитне, Майорськ, Часів'яр, Кліщіївка та Зеленопілля. На Авдіївському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Невельське, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар та Опитне. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гуляйполе, Гуляйпільське, Ольгівське, Дорожнянка, Новопіль, Щербаки, Новоданилівка, Времівка та Павлівка. На Південнобузькому напрямку з танків та артилерії різних типів у районах населених пунктів Благодатне, Давидів-Брід, Дудчани, Мирне, Нова Кам'янка та Правдине. Крім того, ворог продовжував вести повітряну розвідку, активно застосовуючи БПЛА. Здійснив понад 20 вильотів. За уточненою інформацією, підтверджено ураження противника за попередні дні. Так, у населеному пункті Горлівка Донецької області завдано удару по району зосередження техніки ворога. Знищено 5 бойових машин, ще 4 отримали ушкодження. В районі населеного пункту Майорськ щоденні втрати ворога складають до 30 осіб вбитими та понад 120 пораненими різного ступеня тяжкості. В населеному пункті Лисичанськ завдано ураження по підрозділу батальйону «Ахмат». Втрати окупантів склали понад 30 вбитими та до 15 осіб пораненими. Реальна кількість загиблих ретельно приховується ворогом. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 22 удари. Під ураження потрапили 20 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 2 позиції засобів протиповітряної оборони противника. Наші підрозділи протиповітряної оборони збили 5 ворожих БПЛА. Воїни українських ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили 2 пункти управління, 8 районів зосередження живої сили, озброєння військової техніки, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та інші важливі військові об'єкти противника. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах bogun.brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!